Доброго ранку. Радий бути тут, на EPC. Це нагода обговорити всі питання з колегами-лідерами Європи. Дозвольте знову привітати Дональда Трампа з його переконливою перемогою. Чекаю на співпрацю з ним для зміцнення трансатлантичних зв'язків. Тут обговоримо конкретні теми на наступні роки. Ми довели, що Європа може брати відповідальність, об'єднавшись. Ми показали це під час пандемії. Разом ми подолали економічні наслідки пандемії. Ми довели це під час енергокризи, спричиненої війною Росії в Україні. Тепер важливо визначити шлях вперед. Ми обговоримо три пункти. Перший – план конкурентоспроможності, цифровізації та декарбонізації. Другий – подолати залежності та створити рівні умови для економіки. Обидва пункти, по суті, є звітом Драгі. Третій елемент – посилення оборонних можливостей, інвестицій та готовності. По суті, це звіт Ніністю. Рік тому я попросив Драгі та Ніністю написати звіти, що зараз окупається. Тепер ми будуємо на цій основі. Майбутнє Європи в наших руках. Ми маємо діяти негайно. Німецький контекст Німеччина має обговорювати зараз. У демократіях ми маємо вибори та формування урядів. ЄС важливо триматися курсу, яким ми йдемо вже багато років. Це успішний курс. Стояти разом, долати виклики і брати відповідальність на себе. Один досвід останніх років був дуже чітким для європейців. Жодна країна-член сама не здатна впоратися з викликами. Але разом, як 27 країн ЄС, ми маємо велику силу та міць. Це і є нашою найбільшою цінністю. Що ви робите проти тарифів Дональда Трампа? Ми співпрацюватимемо з новою адміністрацією Трампа і дивитимемось у майбутнє. У мене є досвід роботи з президентом Трампом з його попереднього терміну. Тож, є на чому будувати. Важливо разом проаналізувати наші спільні інтереси і працювати над ними. Чи зможе Європа підтримувати Україну, якщо Трамп не буде президентом? Важливо, щоб автократи отримали чіткий сигнал. Не сила, а закон має значення. Ми не дозволимо той курс, над яким ми працюємо.